фронті ворог протягом доби завдавав ракетних та авіаційних ударів, здійснив 61 обстріл з РСЗВ по позиціях наших військ та по населених пунктах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснює диверсії, аби завадити передислокації Збройних сил України. На Куп'янському та Лиманському ворог продовжує перегрупування власних військ. На Бахмутському армія РФ безуспішно намагається відновити втрачені позиції біля Андріївки, де наші оборонці відбили 5 ворожих атак. Гаряче в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Виснажують ворога вздовж лінії фронту. На Херсонщині наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу. Окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Росіяни вели наступальні дії в районах Степового, Авдіївки, Первомайського, Донецької області. Утім, наші захисники стійко тримають оборону. Тільки за минулу добу відбили 15 ворожих атак. І з нами зараз на прямому зв'язку сержант 109-го батальйону Збройних сил України Єгор Фірсов, який саме воює на Авдіївському напрямку. Пане Єгоре, я вас вітаю. Авдіївка наразі найгарячіша ділянка фронту. Ворог намагається штурмувати вже не перший день, навіть не перший тиждень. Чи змінилася тактика за цей час? Яка ситуація на вашому напрямку нині? Всій країні бажаю здоров'я. Ну, відмічу, що скоріше ми на Горлівському напрямку, але дронами ми дуже добре бачимо напрям Авдіївський. Що змінилося? Трупів ворога стало набагато більше. Більше того, буквально вчора ми з квадрокоптера бачили, як вони стягували своїх загиблих орків. І це реально, ну, як гори. Я без перебільшень. Плюс до того розбита техніка. В принципі, по нашому флангу, по Авдіївці, фронт стабілізувався. Ворог зазнав дуже багато втрат. Ось і зараз проходять, ну, інколи проходять бої по залізничній дорозі. Це біля Терекону. Далі там вже є завод. Там, в принципі, в нас є, в наших збройних сил є непогані укріплені позиції. Але наскільки ми знаємо, бої розпочались трохи далі від нас. Це південніше. А ось біля Водяного ворог там намагається прорватись. А ми, на жаль, туди не змозі долетіти нашими безпілотниками, в тому числі ударними, там працюють інші підрозділи. Ось. Але загалом по тому напрямку, по південному напрямку, про який, яка, точніше, про північному напрямку Авдіївки, ворог зазнав великих втрат і, в принципі, поки що, на даний час, припинив активні штурми. Пане Ігоре, у соцмережах ви наголошуєте, що за останні дні, напевно, немає виду техніки, яку б не вразив ваш підрозділ. Серед цілей у об'єктивах ваших дронів навіть російський Сонцепьок. Розкажіть про полювання на ворожу техніку і що саме дозволяє вашому підрозділу ефективно демілітаризувати ворога? Технології, насправді, високі останні технології, які дають нам змогу кріпити вибухівку на дрон і вражати ворога на відстані там навіть близько 10 кілометрів. І справді за останні, напевно, півтора тижні ми вражали і танки, і БМП, і гаубиці, і навіть, ви правильно сказали, що активно полювали на Сонцепьок. Я в перший раз в житті бачив на стрімі два одразу Сонцепьока. Ось. Але один з них знищив інший підрозділ там зі 110-ї бригади. Тому активні технології. Я взагалі вважаю, що новітні технології саме допоможуть прискоренню нашої перемоги, якщо Збройні Сили їх будуть активно впроваджувати. Не хотілося б тут грузити, ну, всілякими термінологіями, але ті засоби, які можуть посилювати сигнал, тримати сигнал, засоби РЕБ, які захищають нас вже від ворожих безпілотників, засоби РЕР, які дозволяють розвідувати якісно, що діє, як діє ворог. В принципі, все це допомагає нам тримати ініціативу за собою. Вдячні за вашу роботу. Бережіть себе і Україну. Це був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України. І він розповів про ситуацію на Східному фронті.